У сесійній залі Мукачівської міської ради рекордна кількість людей – місцеві обранці, представники виконавчого комітету та небайдужі мукачівці. Через місяць, нарешті, було продовжено 34-ту сесію міської ради. На порядку денному понад 60 питань. Усі з нетерпінням очікували вирішення питання золотого тарифу на водопостачання та водовідведення. Це наболіле питання для всієї громади. Депутати вирішили розглянути першим. Питання військових і питання розгляду петиції про воду і водовідведення для друга. Поставити перше питання. Громадяни зверталися до міського голови з петицією переглянути тарифи. Проте інтереси громади вкотре не є в пріоритеті для очільника міста. Петиція – це вимога населення, це їхнє задоволення. Тому не треба про це зараз закидувати, тому що це наша якась особиста чи там політична ідея. Петиція – це вимога населення. Ми їх тільки підтримуємо і просимо подняти на верх. Прозвати перше люди. Більшість пунктів порядку денного місцеві обранці не прийняли, адже не хотіли голосувати за питання, які попередньо не були опрацьовані. Як стверджує депутат Роман Бігунець, попередньо депутатам не надіслали на опрацювання більшість проєктів рішень. Депутати на сесію, маючи проєкти рішення, які голосують. Ми не знаємо, що ми голосуємо зараз. За годину до проведення засідання міський голова зібрав виконавчий комітет, де було прийнято рішення про компенсацію частини тарифу на водопостачання та водовідведення з міського бюджету на період воєнного стану. Починаючи з березня, мукачівці платитимуть 44 гривні за куб води. Таке благородне рішення комітет прийняв за годину до зібрання. Мер бачив тиск з усіх сторін, він намагався до сесії назбирати голоси для потрібних йому рішень, але наша позиція була принципова, що в першу чергу має бути скасовано драконівський тариф на воду. Якщо цей тариф на воду не буде скасований, ми інші питання не будемо голосувати, тому що це питання зараз номер один у місті. Зранку він зібрав виконком, провів якесь рішення, яке рішення ми не знаємо, ніхто нам його не оприлюднив, ніхто його не депутатам не дав, ні в інтернет не виставив. Тобто це все розмови з трибуни, як важливо підтримувати людей, але по суті сам практично ми не бачимо і ми не знаємо, про що йде мова. Це була спроба вкотре гарно вийти з ситуації. Мовляв, зараз вирішу питання з компенсацією, а по закінченню військового стану громадянам і так доведеться сплачувати повну вартість за водопостачання. Адже міська рада пішла на зустріч та встановила компенсацію. А далі сплачуйте вартість, яка наразі найбільша в Україні. Проте міський голова вочевидь забув, що Національна комісія, яка здійснює держрегулювання у сферах енергетики та компослуг, чітко встановила, що піднімати вартість на послугу можна лише на 30% і здійснювати це у два етапи. Тобто з попередньої ціни у 28 гривень здорожчання повинно бути спочатку на 5 гривень, що у відсотковому співвідношенні повинно становити 10%, а згодом на 9 гривень, що становить вже 30%. Відповідно до оприлюдненого документа, здорожчання було заплановано з липня 2023 року. Проте для мукачівців золоті тарифи почали діяти вже з лютого. Питання стосується лише питань компенсації різниці на період воєнного стану. Ми ж апелювали про те, що такий тариф взагалі має бути скасований і має пройти нормальну процедуру громадського обговорення, має пройти нормальний аналіз і тоді бути проголосований. Окрім встановлення тарифу, команді міського голови варто було б звернути увагу і на якість. Адже таку воду, яка тече з кранів у деяких мікрорайонах нашого міста, такі рахунки – це просто грабіж. Ціна повинна відповідати якості, що зовсім не можна сказати про воду, яку споживачам доставляє водоканал. Також депутати під час засідання ініціювали розформування виконавчого комітету. Прошу включити порядок денний, проект рішення про розпуск виконавчого комітету. Так, як я рахую, що себе дискредитував, і тому ми даємо проект рішення для розпуску виконавчого комітету. Для прийняття рішень депутатам вкотре не вистачило одного голосу.
Як і обіцяли, публікуємо для громадськості тих депутатів, які не врахували інтересів своїх виборців і не скасували тариф, який грабує кишені мукачівців. Рішення про скасування не підтримали. Міський голова Андрій Балога, Олександр Бідзіля, Михайло Боднар, Мирослав Гавришко, Іван Йонаш, Іван Кушнір, Микола Ленділ, Христина Спачинська, Юлія Тайпс, Юрій Токарський, Юрій Чорій, Тетяна Щербан та Анна Марія. Для нас було це питання тарифу на водопостачання та водовідведення. Як ви бачили, знову одного голосу не хватило, це рішення не прийнято, тому ми будемо наполягати на цьому рішенні і будемо все робити для того, щоб це рішення пройшло. Наша позиція незмінна, ми скасовуємо рішення виконавчого комітету і тільки скасовуємо. Ми не йдемо на компроміс, на зменшення тарифу чи ще щось, тільки скасовуємо. Також одним із важливих питань була підтримка наших захисників та матеріальна забезпеченість військових частин. Ці питання депутати одноголосно підтримали. Програми підтримки військових всіх ми проголосували одноголосно. Ми однозначно підтримуємо всіх військових і вдячні їм за той внесок, який вони роблять для того, щоб ми тут безпечно могли розподіляти важливі питання, голосувати їх і приймати. У зв'язку з тим, що більшість питань не були прийняті, міський голова оголосив перерву у проведенні засідання. Досить дискусійна сесія, тільки питання порядку денного ми розглядали майже годину. Багато питань не пройшло. Я хочу сказати, що нам, як депутатам, не були роздані проекти рішень, які довносилися. Зазвичай нам звечора скидають їх хоча б на електронну пошту. Їх не було нам відправлено. Перед початком порядку денного нам його не було роздано, тобто порушено було регламент, і тому багато питань ми взагалі не голосували за включення або не голосували за них, тому що, по суті, ми взагалі не знали, за що голосуємо.